Виконуйте законні вимоги працівників поліції. За що ти мене задержиш? Руки до за що ти мене задержиш? Кишень. За що ти мене задержиш? Руки з кишень. За що ти мене задержиш? Руки з кишень. За що ти мене задержиш? Кажу, руки з кишень, руки догори. За що ти мене задержиш? Номер машини. Руки догори, стійте, залишайтесь на місці. Ви чуєте мене чи ні? Пристався. Залишайтесь пристався. На місці, руки догори. Пристався. Зараз я надіну на тебе наручники, ти що, охуєл, блядь? Руки вбери. Стійте, руки догори. Ну на, надівай на мене наручники, на, сідай. Поїхали, я з вами поїду, поїхали. Руки догори, стійте на місці. Ну все, давай, надівай. Надівай наручники, я сідаю. Куди мені сідати? Поїхали. Поїхали. Ви затримані. Хорошо, ви давай. Затримані, кажу. Давай, давай. Руки давай. Догори. Давай. Ні, назад руки. Назад, ні, руки назад. А як мені знімати треба? Руки назад. Мені треба знімати. Ви затримані. Ну хорошо. Ви затримані. Попусти наручник. Зараз попущу. Попусти, кажу, наручник. Руки назад. Наперед. Убери, кажу. Руку. Це засобна зброя. Чуєш? Ти відповідаєш за цю хуйню, ти чуєш? За що ти мене запшикаєш? Кажу, затримані ви! Надівай наручники отак. Ззаді, руки назад! Руки назад! Руки назад, залишайтесь на відстані! Телефон, вещи! Телефон в кишені положи! Попусти наручники! Попусти, кажу, наручники! Залишайтесь на місці! Руку назад. Ви мене зараз затримуєте? Конкретно, мене лично. Да, вас, да, ну, лично. Ну, а де мій адвокат? Я требую зараз собі адвоката, якщо ви мене зараз затримуєте. Надамо вам. А чого в райвідділі? На що мені в райвідділі? Дом лінії 102 про те, що ти затримуєш людину, вони вже з адвокатом. 093-418-80-81. 418-80-81. 418-80-81. Да. Офіційно ні. Якщо ви мене затримуєте, повідомте моїх родичів, що ви мене затримали. І дайте мені адвоката. Бо я до свого адвоката дзвонитися не можу. Ти не можете дозвонити до адвоката? Ні, я не можу дозвонити, бо зв'язку немає. Що вам буде надана допомога? Ви мене затримали в ви мене встановили в ви мене затримали отут в 13 часов. Зараз скільки часу? Чого ви досі не склали протокол, я не можу зрозуміти. Ви десь ходили, непонятно куди їздили, непонятно де, потім приїхали через 2,5 часа і починаєте мені казати, що ви будете складати на мене протокол. В зв'язку з тим, що не було. Кого не було? Мобільної. То чого ви, мені зразу, якщо ви мене тут поламали, запшикали балонами, чого ви мені зразу не склали на мене протокол? Тому що у вас нема бланків? Ви тікали. Я не тікав, я прийшов до вас, тікали. Кажу, коли ви мене запшикали балоном, тоді я вже побіг туди в яму. Відео фотофіксувалося, я вам поясню. Угу. Ви тікали. Ну це хорошо, це таке, це ми там розберемося. Автомобіля. Судірами розберемося. Направлявся у бік лісу. Від працівників поліції. На законні вимоги не реагували. Ну я поняв. На законні вимоги які вимоги? Законні? Чи в зв'язку з чим? То я стояв біля машини, ви підійшли до мене, наставили на мене зброю. І почали кричати, що... Вам сказали, руки догори, ви що зробили? Ви полізли в свою сумку. Я положив телефон. Знаю, а на якій підставі взагалі ви до мене прийшли? Що я такого зробив, що ви до мене прибігли? На якій підставі? Не зупинилися. Я не їхав взагалі за рулем. У нас є фото, відео, фіксація. Та покажете, що я їхав за рулем? Я вам... Ну покажете, в суді все пред'явите. Все покажете в суді. Я за рулем не їхав.
Поліції. Ромче, да. Кажи, бо не чуть. Старший сержант. На посвідчення своє. Посвідчення? Да. Дідам я вам приділю. Та не буде я нікуди ходити. Куди мені ходити? Не, ну то носить з собою, якщо ти поліцейський, носи його з собою. Посвідчення, чого не приділяв? Знімати не треба. Кажу, чого вчора не приділяв посвідчення? Ознайомтеся з посвідченням. Коли ламав мені руки, запшикав балончиком, чого посвідчення не приділяв? Я ж просив тебе 20 разів. Приділи мені посвідчення, представся. Чого ти не представлявся? Чого ти уходиш? Прийди, будь ласка. Ну то відповідь. Куди мені прийти? Приміщення робити. Ти що? Ти нормальний взагалі чоловік? Ну, місце складемо. Що складемо? Ти взагалі, чого до мене взагалі? Що ти від мене в даний момент хочеш? Де ми знаходимося і по якій підставі ти мене? Що ти від мене хочеш? Я вам повідомляю. Що ти мені повідомляєш? Я тобі задаю вопрос, чого ж ти вчора не пред'являвся? Буде складено. Протокол. Ну? Про незупинку. Яку незупинку? Транспортного засобу. Я зараз пішком. Бачиш, що я пішком прийшов? Я за вчорашнє. За яке вчорашнє? За вчорашнє, за ваше. За те, що ви їдікували від працівників. Ти п'яний? Чи ти під чимсь, під якоюсь наркотиками взагалі? Я тверезий, адекватний. Ну, ти чого до мене зараз в даний момент прийшов? Відмовляю. Я прийшов до людини, до слідчого. Ви до слідчого. Ну, ти чого ти сюди підійшов? Можна я слідчим розберуся, а потім будеш задавати? Ну, спілкуйтеся, так. Давайте, спілкуйтеся. Ну, про адміністративне пропущення. Яке адміністративне пропущення? Ти вчора складав протокол? Яке вчора? То я ж тебе питав вчора, я вільний? Протоколі, ще раз питаю. Яком протоколі? Конкретно? На вашу адресу електронної пошти. Який протокол? Копію протоколу. Який протокол? По праву порушення. То я тебе задавав тобі вчора питання. Я вільний? Ти мені сказав, вільний. Я пішов. Ти нічого не казав, то на відео все зафіксовано. Особисто я вам нічого. Ти мені лічно казав, я вільний. Лічно я кажу, підписувати я нічого не буду, я вільний. Ти кажеш, да, все, хорошо, пиши підпис іди. До вас я і не підходив, я сидів. То я до вас підходив, ви сиділи в машині, там щось тупили, не могли, жували, не знали, що робити. За собаструсний і сюди шукати. Чуєш, там виписуй, що хочеш. Можеш за вбивство на мене що написати. Виконуйте законні вимоги працівників поліції. За що ти мене задержиш? Руки за що ти мене задержиш? За що ти мене задержиш? Руки з кишень. За що ти мене задержиш? Руки з кишень. За що ти мене задержиш? Кажу, руки з кишень, руки догори. За що ти мене задержиш? Номер машини. Руки догори, стійте, залишайтесь на місці. Ви чуєте мене чи ні? Пристався. Залишайтесь пристався. На місці, руки догори. Пристався. Зараз я надіну на тебе наручники, ти що, охуєл, блядь? Руки вбери. Руки догори! Ну на, надівай на мене наручники, на, сідай. Поїхали, я з вами поїду, поїхали. Руки догори, стійте на місці. Ну все, давай, надівай. Надівай наручники, я сідаю. Куди мені сідати? Поїхали. Поїхали. Ви затримані. Хорошо, ви давай. Затримані. Ви затримані, кажу. Давай, давай. Руки давай. Догори. Давай. Ні, назад руки. Ні, назад, на... руки назад. А я мені знімати треба. Ні. Руки назад. Мені треба знімати. Ви затримані. Ну хорошо. Ви затримані. Попусти наручник. Зараз попущу. Попусти, кажу, наручник. Руки назад. Наперед. Убери, кажу. Руку. Зброя. Чуєш? Ти відповідаєш за цю хуйню, ти чуєш?
На що ти мене запшикаєш? Кажу, затримані ви! Надівай наручники отак. Заді, руки назад! Руки назад! Руки назад, залишайтесь на відстані! Телефон, вещи! Телефон в кишені положи! Давай. Опусти наручники! Опустите наручники! Залишайтесь на місці! Руку назад! Ви мене зараз затримуєте? Конкретно, мене лично. Да, вас, да, ну, лично. Ну, а де мій адвокат? Я требую зараз собі адвоката, якщо ви мене зараз затримуєте. Надамо вам. А чого в райвідділі? На що мені в райвідділі? Повідомлення 102 про те, що ти затримуєш людину, вони вже з адвокатом. 093-418-80-81. 418-80-81. 418-80-81. Офіційно ні. Якщо ви мене затримуєте, повідомте моїх родичів, що ви мене затримали. І дайте мені адвоката. Бо я до свого адвоката дзвонитися не можу. Ти не можете дозвонити до адвоката? Ні, я не можу дозвонити, бо зв'язку немає. Тому що вам буде надана допомога. Ви мене затримали ви мене встановили ви мене затримали отут в 13 часов. Зараз скільки часов? Чого ви досі не склали протокол, я не можу зрозуміти. Ви десь ходили, непонятно куди їздили, непонятно де, потім приїхали через 2,5 часа і починаєте мені казати, що ви будете складати на мене протокол. В зв'язку з тим, що не було. Кого не було? Мобільної. То чого ви, мені зразу, якщо ви мене тут поламали, запшикали балонами, чого ви мені зразу не склали на мене протокол? Тому що у вас нема бланків? Ви тікали. Я не тікав, я прийшов до вас, тікали. Кажу, коли ви мене запшикали балоном, тоді я вже побіг туди в яму. Відео фотофіксувалося, я вам поясню. Угу. Витікали. Ну це хорошо, це таке, це ми там розберемося. Судірами розберемося. Направлявся у бік лісу. Від працівників поліції. На законні вимоги не реагували. Ну я поняв. На законні вимоги які вимоги? Законні? Чи в зв'язку з чим? То я стояв біля машини, ви підійшли до мене, наставили на мене зброю. І почали кричати, що... Вам сказали, руки до гори, ви що зробили? Ви полізли в свою сумку. Я положив телефон. Знаю, що у вас там у сумці. А на якій підставі взагалі ви до мене прийшли? Що я такого зробив, що ви до мене прибігли? На якій підставі? Ми зупинилися. Я не їхав взагалі за рулем. У нас є фото, відео, фіксувати. Та покажете, що я їхав за рулем? Я вам... Ну покажете, в суді все пред'явите. Все покажете в суді. Я за рулем не їхав. Ипс,
поліцейський сектор, районна патрульна поліції. Громче кажи, бо не чують. Старший сержант. На посвідчення своє. Посвідчення? Да. Дідам я вам приділю. Та не буду я нікуди ходити. Куди мені ходити? Не, ну то носить з собою, якщо ти поліцейський, носи його з собою. Не міняємо, опять щось хоче. Прийшов до мене, дойобується. Посвідчення, чого не приділяв? Кажу, чого вчора не приділяв посвідчення? Ознайомтеся з посвідченням. Коли ламав мені руки, запшикав балончиком, чого посвідчення не приділяв? Я ж просив тебе 20 разів, придиви мені посвідчення, представся. Чого ти не представлявся? Чого ти уходиш? Пройдіть, будь ласка. Ну то відповідь, куди мені прийти? Приміщення районів. Ти що, ти нормальний взагалі чоловік? Ми всі складемо. Що складемо? Ти взагалі чого до мене взагалі? Що ти від мене в даний момент хочеш? Де ми знаходимося і по якій підставі ти? Що ти від мене хочеш? Я вам повідомляю. Що ти мені повідомляєш? Я тобі задаю вопрос, чого ж ти вчора не приділявся? Буде складено протокол. Ну. Про незупинку. Яку незупинку? Транспортного засобу. Я зараз пішком. Бачиш, що я пішком прийшов? Я за вчорашнє кажу. За яке вчорашнє? За вчорашнє, за ваше, за те, що ви дікували працівники. Ти п'яний? Чи ти під чимсь, під якоюсь наркотиками взагалі? Я тверезий, адекватний. Ну, ти чого до мене зараз в даний момент прийшов? Я прийшов до людини, до слідчого. Ви до слідчого. Ну, ти чого ти сюди підійшов? Можна я з слідчим розберуся, а потім будеш задавати? Ну, спілкуйтеся, да. Давайте, спілкуйтеся. Ах, у нас. Ну, скажи. В якому протоколі? Про адміністративне пропущення. Яке адміністративне пропущення? Ти вчора складав протокол? Яке? Я ж тебе питав вчора, я вірю? Протоколі, ще раз питаю. В якому протоколі конкретно? На вашу адресу електронної пошти. Який протокол? Копію протоколу. Про... Який протокол? По праву порушення. То я тебе задавав тобі вчора питання. Я вільний? Ти мені сказав, вільний. Я пішов. Ти нічого не казав, то на відео все зафіксовано. Особисто я вам нічого. Ти мені лічно казав, вільний. Я кажу, підписувати я нічого не буду, я вільний. Ти кажеш, да, все, хорошо, пиши підпис, іди. До вас я й не підходив, я сидів. То я до вас підходив, ви сиділи в машині, там щось тупили, не могли, жували, не знали, що робити. Я себе зрозумів, і себе що писати. Чуєш, та виписуй, що хочеш. Можеш за вбійство на мене що написати. Дякую.